Дорогі молодята, сьогодні ви життя з'єднали. З'єднали долі і серця. І нарушник весільний стали, щоб ти разом у майбуття. Тож хай вас Бог благословляє і щирі батьківські слова. Хай лихо хату оминає і доля буде золота. Ну а зараз до слів привітання я хочу запросити батьків наших молодят. Шановні гості, підтримайте, будь ласка, наших батьків. Дорогі діти, я рада бачити вас сьогодні щасливими, закоханими. І хочу вас привітати і побажати, щоб у вашому домі завжди панували мир, злагода, любов, взаєморозуміння. Пам'ятайте, що наодинці тяжко не тільки побудувати, але й зберегти. Тому любіть один одного, поважайте, підтримуйте і бережіть. І всього вам найкращого. Дорогі мої діти, я хочу вас, вам перше побажати здоров'я, щастя, успіхів. Ну і всього найкращого. Головне, щоб ви не сварилися і щоб ви один одного зрозуміли. Щастя вам, здоров'я, всього найкращого. Любі мої діти, дорогі молодята, я хочу цим радісним днем вас привітати. Усе, що найкраще в житті, вам побажати. Щоб ви ніколи не сумували, радість і смуток на двох розділяли. Хату вашу діти звеселяли, а життєву дорогу квіти встиляли. Щоб ми з вами не було ніколи розлук, а на старість дочекались внуків. Щоб ви ніколи не сумували, щастя і здоров'я вам, усього найкращого. Дорогі Ігор і Женя, поздравляю вас цим святковим, з вашим створенням нової сім'ї. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви поважали один одного. Також не забували, ну, рідні подивні часи, про своїх батьків. І всього цього найкращого. І, дорогі гості, треба налити келихи і випити за здоров'я молодих. Дякую вам, дорогі батьки, за такі теплі, щирі, лагідні слова. Ну, звичайно, дарунок для вас від наших молодят буде звучати пісня. Аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоби в мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі моїх до вас почуттів, завжди серцем на вашім порозі. Ми цінуємо, коли залишаєм, та без тої гіркої розлуки ми ж і вдячності не пізнаєм, і любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
гірко нашим батькам, гірко, підтримайте, шановні гості, гірко! Ну що ж, а зараз, шановні гості, наливаємо свої келихи повінця і п'ємо за здоров'я наших батьків, ну і, звичайно, за здоров'я наших...